В Южницькій громаді попрощалися з Михайлом Ємельяновим. Він був учасником бойових дій в Другій світовій війні. Траурна церемонія відбулася 31 січня в Свято-Веденському храмі. Провести в останню путь колишнього портовика прийшли ветерани війни, представники профспілкового комітету порту «Південний», управлінці, освітяни та мешканці міста. Михайло Федорович народився в 1926 році. У віці 17 років був призваний до Чорноморського військового флоту. Був одним з воїнів, який брав участь у визволенні Миколаєва, нагороджений численною кількістю бойових відзнак. Ви знаєте, в нього було багато ще нагород вже після війни, після Другої світової, тому що він працював на вже в торговому флоті, вже після війни працював на тральщику, він тут розмінував це море. Те, що нам ще предстоїть робити з вами, і те, що зараз потрошки робимо. Знаєте, як історія повторяється. Маємо що згадувати, маємо про що розказувати. І сподіваюся, що не будуть його люди забувати, ті, що підростають, наше підростаюче покоління. Михайло Федорович був поважним гостем на важливих подіях в житті міста, брав участь у військово-патріотичних заходах, школах, ділився спогадами про участь в бойових діях з підростаючим поколінням. Віддати шану Михайлу Ємельянову цей день прийшли вчителі та учні ліцею номер 2. За ініціативою наших молодих педагогів-істориків ми почали проводити День пам'яті висадки Григорівського десанту. Цьому був присвячений наш музей, і вся робота дослідницька, яку ми збирали, все це описували, як це сталося, коли сталося. І саме з того року ми познайомилися з Михайлом Федоровичем. Він став нашим, знаєте, як оберегом, тому що не було жодного свята, на яку на яке б ми його не запрошували. Особливо у цей день висадки Григорівського десанту, у нас завжди проводилася урочиста лінійка, спортивні змагання. Він обов'язково до нас приходив, він читав свої вірші, він виступав перед дітками, він розповідав про кожного бійця, якого він знав, і він розповідав про цей патріотичний дух, мужність їхню, хоробрість. Тобто це дійсно було військово-патріотичне виховання. І діти, звичайно, ходили до нього додому, вітали його зі святами. На прощання з ветераном Другої світової війни прийшли його колишні колеги та друзі. Згадують його як добру та щиру людину, а ще як творчу особистість. За життя Михайло Федорович писав вірші, часто присвячував їх своїм товаришам. Михайла Федоровича ми знали з 95-го року. Він прийшов, це його остання робота була, що він робив у порту. Він не цурався ніякої роботи, він прийшов до нас охранником. Пропуск був в профілакторії, він там сменно робив, сутки через троє. І він доробив вже 15 років з нами. Ми його дуже вже хорошо знали, я ж говорю, ми молодші були. Він нас усіх любив як дітей, він нам давав поради і з нами спілкувався на всякі теми. Понимаєте? Про його дуже добре сказали всі люди, що зараз прощалися, говорили. Я не можу вам навіть передати, що це за чоловік був. Він нам кожної на юбілей, от мені навіть лічно, 50 років було, він дуже красивий вірш написав. І всім на праздники. Михайло Ємельянов помер на 98-му році життя. Буде похований на Южницькому кладовищі. Михайло Ємельянов в Южному був останнім учасником Другої світової війни. Подряпини на обличчях захисників залишили невідомі на еспланаді пам'яті. Волонтери штабу «Незламні» зафіксували масове пошкодження портретів. Полотна з зображеннями загиблих воїнів рясніють численними подряпинами. Волонтери виявили пошкодження, коли камера спостереження зафіксувала ще один акт хуліганства. Невідома жінка забрала квіти з місця вшанування пам'яті героїв. До нас звернулися родичі загиблих бійців з приводу того, що почали постійно пропадати квіти на еспланаді. Ми передивилися камеру, знайшли жінку, яка ходить по еспланаді, збирає квіти у всіх і входить в невідомому напрямку. Також було виявлено пошкодження банерів, було пошкрябано. Зараз теж переглядаємо відео і будемо дивитися,
написана від батьків, написана заява до поліції. Буде пошук тих, хто це скоїв. Жінку, що забрала квіти з еспланади, знайшли. Поліція встановила, що це була місцева жителька. Правоохоронці кваліфікують її дії як дрібне хуліганство. У відділенні поліції додають, що звернень щодо пошкоджень портретів не надходило. 28 січня зайшло до нас одне звернення за коротким номером 102. Подзвонила та попросила допомоги мати загиблого воїна і повідомила, що на еспланаді, що розташована на площі Перемоги в нас місті, скоєна крадіжка квітів, також говорила, що це неодноразово. На даний час встановили особу жінки, яка скоїла, скажімо так, крадіжку квітів. Вона дійсно буде притягнута до адміністративної відповідальності за 173 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. І вже рішення за цими адміністративними матеріалами буде, вірніше, адміністративна справа буде скерована до суду, де буде прийнято судом рішення за санкцією цієї статті. Рідні загиблих воїнів занепокоєні серією випадків вандалізму на еспланаді. Один портрет вдалося реставрувати. Там вже є зіпсовані, хтось ключами чи якимось тупими предметами пошкоджував світлини. Прямо по лиці там є такі, я так розумію, що це хтось приходив з Палацу культури і підібрали там краску чи маркер і там замазали. Ну, воно вже не так, як було, але не так, як повинно бути, будемо так казати. Ну, якщо будуть такі прецеденти, то звісно, що це просто. Ми вже були такі моменти, що готові були поміняти волонтери. Зараз я не знаю, як це буде питання подальшому вирішуватися, але якщо ми будемо разом за цим стежити і відслідковувати, то я думаю, що неповадно буде останнім шкодити. Ініціативна група родин полеглих воїнів і надалі збирається співпрацювати з поліцією для притягнення до відповідальності порушників. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІФ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. День пам'яті героїв Крут відзначають в Україні 29 січня. У 1918 році, після проголошення незалежності УНР, більшовицька армія пішла на Київ. Своєї ж армії в Українській Народній Республіці не було. На оборону столиці стали курсанти, студенти та гімназисти. Біля станції Крути відбувся бій між майже 6000 червоноармійців та 500 добровольців з української сторони. Старшокласники ліцею номер 2 підготували історичний захід на цю тему. Він відбувся 30 січня. Сьогоднішній захід був на тему Крути. Це дуже страшна трагедія для всієї нашої держави, тому що ті події, які там відбувалися, десь якимось містами переносять нас у теперішній час. Ми хотіли цим західом передати біль і страх нашим учням нашого ліцею. Хотіли передати те, що відбувалося, те, що відчували наші герої. Крім історичної довідки, учасники читали вірші українських поетів – Павла Тичини, Миколи Луківа, Миколи Бакая, Андрія Гарасевича та інших. Також учням продемонстрували кадри з фільму «Крути 1918». Це дуже круто, що ми отак пам'ятаємо наших героїв, наших захисників. І я вважаю, що це дуже потрібно нам та під час цієї нашої великої проблеми, яка в нас є в країні. Тому це треба робити, такі заходи. Я дуже вражена, мені дуже сподобалося. Це дуже круто. Про важливість подібних заходів говорять і глядачі, і організатори, порівнюючи події більш ніж столітньої давнини з нашим сьогоденням. Хочеться донести до наших дітей, до нашого підростаючого покоління те, що нашу історію потрібно знати. Потрібно знати, як наша нація здобувала свою свободу, свою незалежність і через які тяжкі шляхи прийшлось пройти нам, щоб стати вільними і незалежними. І сучасні наші діти, я думаю,
бачать те, що зараз відбувається в нашій країні, і бачать ті кроки, які потрібно зробити, щоб стати саме українцями з великої літери. Тому що зараз як-ніяк війна йде, і теж герої гинуть, йдуть, і це важливо, це треба пам'ятати, це наша історія. Як ви думаєте, що може статися, якщо не пам'ятати такі? Ми зробимо дуже багато помилок, які зробили раніше. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів, українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, покривавій по дорозі, нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся воїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіді славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.